Ситуація на ринку праці, перспективи працевлаштування та наслідки тіньового заробітку – про все це студенти старших курсів дізнаються на зустрічах із фахівцями служби зайнятості. Така робота ведеться у всіх вищих навчальних закладах, а з Чернігівським національним технологічним університетом вона систематизована. ВИШ підписав меморандум про співпрацю із Чернігівським міським центром зайнятості, і його представники щочетверга проводять заняття зі студентами. Найбільше молодь цікавиться тим, як правильно презентувати себе майбутньому керівнику і виділитися серед інших претендентів на вакансію. Один з варіантів – підготувати відеорезюме. Это совершенно другой подход для молодежи с небольшим опытом работы, карьерного опыта еще тоже у них маловато. И поэтому нестандартный такой вид, он привлекает работодателя, может чем-то зацепить именно вот в такой подаче. Для учнів старших класів фахівці проводять профорієнтаційну роботу. Пояснюють, що обирати потрібно професію, затребувану на ринку праці. Вже понад 10 років на Чернігівщині такими є робітничі спеціальності. Наприклад, водії, швачки, токарі, трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва. Тобто спрямованість на ці професії вона відчувається, і дефіцит дуже великий на працівників, на саме молодих кадрів. Тому ще саме тому ми і робимо акцент на учнівську молодь. Якщо вже обрано галузь, спеціалістів, у якій більш ніж достатньо, потрібно заздалегідь подумати, у чому буде ваша перевага. Саме так зробив майбутній юрист Олексій Павленко. Я знав, що який попит тепер на юристів і так далі, але я в свій час закінчив військову кафедру, тому що в майбутньому я себе бачу військовим прокурором і ще трохи, не хочу сказати, що я роблю певні кроки для того, щоб навіть в такій важкій стезі, яку я вибрав, щоб чогось добитися. Професійні нахили випускників фахівці центрів зайнятості визначають за профдіагностичними тестовими методиками.